Ну, що ж, любі друзі, всіх вітаю, вітаю, вітаю доброго дня. Сподіваюся, у всіх все добре і сподіваюся, у нас буде все ще краще після того, як ми з вами перейдемо на цю трансляцію. Подивимося, як Монте зіграють проти Aurora Gaming. з вами. Студія Мінкаст ЮК біля мікрофону. Це закриті кваліфікації на 20-й сезон ЄСЛ проліги, і ми з вами будемо дивитися Best of 1. Формат. Ну, ось така ось прикалюха, і дуже сильно сподіваюся, що наші хлопці з Монта зможуть насправді розкрутитися після того, як стартанули 1-3 за перших, за перших, так би мовити, навіть день. Ну, дивимося, що буде далі. Зараз Монт розпочинає з Авророю на міражі, Монт грає за атаку, і у них, як на мене, непогані шанси. при тому вони вже займають, а пістолетцю доволі швидко вибігли, але з іншої сторони, Аврора навіть не стали столяти палки в колеса. Їх просто якось, знаєте, не опинилося на цьому пленті. Аврора кажуть, ну, тепер придеться. Вибивать, вибивать так, вибивать. Крастала вже покарали. Деко в засіці сидить. Люди будуть виходити через тіки, їм там дозволили. При тому боротьба за кухню у нас. Uh, якась не велася людей теж випустили зараз на КТ, і вони тепер обходом обходом просто діють. Але моти діють насправді хитріше, засіли в конекторі, вже прокрався ще один гравець в спину буде діяти. Хаджи. хаджа, ай, не вбиває, тут вже порізати, намагається Норвід, демка не встиг. Резал залишається все проти ку, ку, Відступає, часу немає. Кітів немає. Все, хабела, це перший для Монти. Молодці розкрутилися в цілому. Але було якось небезпечно, коли вони так сильно запускали Аврору. Я вже думав, буде габела зі спини. І вибиття стільки-то в трьох пройде, але Монти мали план виходу в спину. Хаджай, де не вбивається, як для мене могло б стати критичним моментом, але в цілому все добре. Доброго ранку, доброго ранку, всім, хто прокинувся, шановні. Доброго ранку. Ну, насправді ранок у нас такий собі, вже на третю Але я знаю, що багато кіберспортсменів та професійних кіберкотлет досі тільки-тільки спускають першу ногу з ліжка. В цілому можна поглянути на статистику Монта за останні декілька міражів, поки в нас тут намалювалася пауза, Монте вигравали уже у Аврори 13-3 на РЕС, програвали до того Паравіжен і вигравали у Ван Він 13-2. Що стосується Аврори, за останній час вони, ну, та сама зустріч проти Монте 3-13, Паравіжен 13-9 виграли і Рашбі виграли 13-9. Ну, це за пару останніх мережів. Так, то статистика, звісно, Монте набагато більше, але останнім часом була неприємна серія, де їм було важко. Але це і зрозуміло, оскільки Монте зараз, як ми знаємо, такий період турбулентності. Ми сьогодні будемо дивитися на цьому каналі з вами до ряду 2 без топо 1. Наступна зустріч, яку ми можемо очікувати, це також зустріч Монти. Вони будуть грати проти Сінерс о четвертій орієнтовно. Тому не покидайте цей канал, ми з вами продовжимо споглядати за їхніми пригодами. Хотілося б, звісно, що було якось би цікавіше і рахунок був би у них приємніший. Але оскільки моти на даний момент йдуть статистикою 1-4 за 5 своїх зустрічей, навіть дві перемоги над Авророю та Сінрес тут просто вже мізяться шанс не дають. Там і Сінрес просто йдуть 4-1, тому навряд чи їх хтось посуне. Слот та 1 на ЄС пролігу в цих закритих кваліфікаціях, тому важковато буде вже ж тут щось удіяти. Але можна вірити в хорошу гру, принцип і таймонти потрібен награш. Це факт. В цьому раунді пауза закінчилася, і хлопці вже хвилину бігають. Знайшли навіть Кенсі. Форс від Аврори поки не є якоюсь проблемою, з якою Монте не може нічого подіяти. Сподіваємося, що так залишиться і надалі, і вони повезуть уже під базу. Бі. Та насправді залишилася тільки одна людина: це Ресалт, який не дочекався нікого. 30 ХП відступає. Зараз можна зайти йому в спину. Є в нього тільки скаут. Зупинить суперника йому ну, буде важковато без гранат. Але статистика 3 на 0 вказує, що на першому раунді він так нормально розстрілявся. Норві ніби неподалік, але ворог повинен справитися. Хоча 30 хп також у нього, і позиції знато багато, які треба контролювати. І Рессальд його помітив. Ворога бела. Команді приходить сигнал, що потрібно рухатися, поки у них ще є перевага. По часу забігають на базу Б. Тут дуже вчасно нікого не опинилося. І тільки той самий Норві намагається діяти шорта. Але Росар підставляється. Вибухівку ще не поставила. Хаджа займається цим питанням, і все тачдаун. Вибухівка є. другий Друге на монтарахунку, я думаю, з'являється, оскільки тут уже Калашта Скаут сейвити більш вигідно Аврорі. На третій раунд все одно нічого не буде. Тут euh, треба, хоч якось ці девайси, тому що, ну. Не без шансів з калашом і скаутом зустріти на якійсь позиції Монте можна. І насправді такі раунди можуть спрацювати. Але ми з вами будемо дивитися, як буде розгортатися третій раунд, поки що Норві взагалі намагається вибити ще пару девайсів. До нього просто не йдуть. Монти відчувають, до засідка, тому оминають. Каджи до останнього контролює свою пачечку. Щоб ніхто там не посмів зробити якийсь неймовірний ніндзя дефюз. І здається, у нас все добре. 2-0 Монте поки що виривається вперед. Ну, а ми чекаємо продовження в третьому раунді. Як я вже сказав, ну навряд чи тут повинно бути щось прям неймовірне від Аврори. Так, АК, так, скау, так пара флешок є. Але Монте на це по. Траплять тільки, якщо не знаю, на центрі просто влетить в пару флешок скаут в голову, АК в голу мінус два. Там всі будуть в п'ятьох, піднімуть девайс і закидають решту. Навряд чи це відбудеться. Та й в цілому, ти здається, акуратно грає зараз на центрі через якраз смок. Антифлеш пішла. Норві не грає агресивно, на за за вору, вже займає мідл, Приходить в гості. Пострілявся ніби й непогано разом з хаджа, але вбити нікого не вдається. Сім'я отримує трішки шкоди, закидуть уже смоук, контроль. Над мідлом повний, але не чек позиції з боку по лакі. Лакі може зіграти в спину. Так, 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 так. Цікаво. Ой, ось він Лакі. Вийшов, але Краснал дуже вчасно допоміг. Були би проблеми. Воро, правда, не розкручується. Проте АК. Той самий АК у Норві. Тепер контроль Паласа, але і тут розміни. Деко зі скаутом простріл в голову три в три. Хаджі та стіка. Вже отримали багато демеджа. Є проблеми. Краснал єдиний на фулі. Буде стрілятися проти АК. Перестрілює дека втрачає тімейта. На Набої закінчується. Ресалт. Ай, гаєшечка під ноги. Трьохочково від Хаджі закидується. І летить далі. Летить далі просто рятувати цей раунд. Проти Кенсі. 50 секунд залишилося. Один-два ситуація. Кенсі фуловий, Кенсі з діглом ігнорувати його взагалі ніяк не можна. Можна отримати за це по обличчю дві кулі, і раунд дійсно буде програний. Я не такий сценарій малював, правда, в цьому раунді, але щось цікаве таке бачити тут відбувається. Терміново піднімаємо шити монти, любі друзі. Піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Абу хлопці часом не перечепилися. Звідки ось інформація, що я інферно катаю на фейсіті? Це по-перше, де мене спалили, кажіть, терміново треба вимкнути з ним, походу. З другої сторони, краснал щойно, проскочив таке на плент. Кенсі його не вбуває. хадже на контролі хедшотом. карає 3-0 Монти, такий старт успішний. Доброго ранку всім, вітаю всіх в чаті. Всі, хто привійшов, всіх хто привітався, дай боженько, я з вами сьогодні буду один. Так що в мене буде знаєте, достатньо часу, щоб з вами спокійненько і привітатися, і про Монти поспілкуватися. Ще якісь теми на рахунок турнірів також можемо обговорити. Можемо взагалі також ще і про вчорашній матч, на якому, на жаль вже був відсутній. Про монголів також які виграли у непі поспілкуватися. Але це буде пізніше. Саме зараз Аврора вже виходить на перший збройний раунд та засік на центрі. Якась планується, а Кенсі на позиції за смаків не бачить, поки що ворота Демкоку, але повинен був почути щойно розпад цього 2D-буста. Однак Демкоку знаходиться на контролі цієї позиції не дарма, не дарма. Хлопці щось відчувають, навіть через смаки прошивають. Однак Кенсі не палиться і не дається, хоча Байт іде на вору і ця снайперська гвинтівка може спрацювати. При тому, подивіться, де знаходиться Ресалт. чекає Андерс Сіко та Хадж будуть виходити. Кенсі покарали. Ресальт змушений відійти зі своєї позиції. Деко також на шорті покидає, тому що флашками загнали. І як же монта цю атаку. Вони можуть зараз обійти взагалі цю засідку, хоча Норві спрацював, і запальною тепер гріють Ресальта, горить не згорає. Хаєшечко допоможе. Ай, хаєшечка не допрацювала, на шорті відволікають. Хаджа намагається нашити, не працює. Як же живе Ресальта? Божечки. Щось до нього просто кулі не долітають. Але деко змушений також покрити свою позицію все глибше і глибше. Відходить на базу Б, а там помер Ресаль. Норві, контролює Хаджи. Той потрапив на засідку. Ще одна снайперська гвинтівка від урори взагалі в третьому раунді, моти не були готові до такого сетапу в декілька АВП, і їх все ще чекає один з таких девайсів під В. Якщо деко обійти, це буде ізі раунд. Ще одна АВП не ретейку, скоріш за все, посипеться. Але 30 секунд. Та деко ще не зробив свій внесок у цей раунд. Контролює віконечко. Отримую смоки. Отримує флеш. Отримує ще один смок, ще одна флешка дальня. І все, хлопці повиходили, запальне не працює. Мейн там, в принципі, не виходить, деко все допрацювати, поки не вдається. Його контролі знаходять за смоками. Стіко помиляється, не може перестріляти. Але це тачдаун, це вибухівка, це вже 40 секунд, на якій йде гра. Аврора без кітів в цьому раунді може стати все ж таки заручниками. Відсутності цього. Ну, скажем так, ютила або навіть девайса. Але стягуються вони. Вони три в два. Вони у більшості йдуть вибивати. Деко помиляється, но скоуп не працює. Демко ко витягує на собі зараз позицію. Норві до нього дострілятися ніяк не може. Боїться, кута не вистачає. Але лак іде. Лакі повзе. Лак і виходить. Лак хедшот. Того далі? Вора переключається на нього. В стрибку доганяє останню кулю. Та здається, вони не встигаються. Той самий момент відсутності кітів сейвиться 2 АВП. Але це четвертий поінт. Для Монте. Монтагент, летять покщо вперед. Можемо підняти за них щити прямо зараз. Всі вітаю. Привіт і байдаю, до речі, передаю. Дякую, дякуємо за те, що підвиносять цю трансляцію. У нас тепер уже і модератор є. Сподіваюся, все кайфово працює, любі друзі. У нас поки що е, неймовірно продовжиться те протистояння з хорошої серії від команди Монти. І у них здається, тут навіть план на Раш Аплента з'явився. У цікаво, два в паласах, три вже в піт, на гранатах стоять, нікуди не поспішають. Але попередні раунди Монта вже доказали, що можуть перестрілювати команду Аврора. Єдине запитання: чи готові вони зараз до цих двох АВП у Діфенсі? Один з яких все ж таки знаходиться зараз прямо під Аплантом на стерсах е, в Норві. Бачить, як його байдять. Вже прилітають смоки. Ось вона прикалдесна флеш. Стрільба по таймінгу нічого не приносить. Однак людей якось на планці забагато прийшов четвертий. Хаєшки полетіли. Монти болячі, Монти не здаються до далі, але стільки помирає першим. Розмін від Хаджі краснало боляче. Хаджі Дем Демкуку також помирає. Воров соло залишається за 5 секунд. І на цьому вихід закінчується. Аврора забирає собі перший цьому протистоянні. Рамотно укріпивши Апленд і Монти. Атака не спрацювала. Діфенс був готовий до цього. І ось так от. Ось так от закінчується поки серімо. Ну, 4 раунди за атаку, враховуючи всі плюси та мінуси, вже непоганий старт. Вже однозначно непоганий старт. Наскільки я пам'ятаю, до речі, 910-му вчора таки віддали МВП за. Ялу, на хто не знає, Монте вчора переграли ЕНАПІ з рахунком 2-1 в Best of 3 гранд фіналі Якщо чесно, для мене навіть це не те, що неочікуваний результат. Я давно казав, що монголи можуть вийти туди, але враховуючи, як ЕНАЙПІ демонстрували свою гру, впевнено, як вони прийшли до гранд-фіналу, я, якщо чесно, ну десь 55 на 45 вірив в них навіть трошки більше мені. Навіть, напевно, хотілося, щоб Рінкл з командою зараз на першому турнірі вже одразу взяли собі і MVP, і перемогу. Ну, поки не склалося, все одно топ 2 результат для такої команди я взагалі вважаю неймовірним досягненням зараз на етапі. Ну а тут потрібне досягнення від Монте. Просто вище своїх голів стрибнути з цим. Порсом, але щось поки не йде. Хоча тривав два ситуації по розмінах. Вони вже під аплинтом непогана позиція воротакий. Бомби перетягуються. Від Беплента правда підтягується стіко. Він дуже далеко далеко. Гранат майже не залишилося зараз у атаки, але лаки може підставитися. Вороловить прекрасний таймінг. хедшот під Аплентом. І там тільки два ВП на вибиті. А це дуже цікава ситуація, друзі. Зараз цими веслами прийдеться команді Аврора гребстить та напевно гатити просто команду Монти по голові. Інакше буде важкувато. Проте Монар знаходиться на непоганій позиції. Розкидати якось його не ну неможливо. Гранат немає, тільки одна флешка у стіко. Він же проходить через смоки. Зараз буде в гості приходити до Норві, але той бачить його першим та влучає. Але бомба, бомба заходить під план. І це вже добре. Сконектор рухається. Друге ВП. Це деко в нього є ще смок. В нього є ще хаєшка. Ворот окей, не дарма знаходиться на позиції. Стріляє, але голови немає. Це проблема. Деко в в тушку, одразу вбиває свого суперника, і Краснал тепер один в два буде намагатися тягнути цей клач. При тому інформації по другому равці у нього нормальної немає. Хоча ні, вбивав його деко. Про норві повинні знати. Все. Інформація присутня, Гранати пішли. В смоках буде ховатися. Краснал. Знає, що грає проти одного АВП як мінімум. Але там пішов свіч девайсів. Він не знає, що там заходиться. Вже Мактента Калаш, але це не проблема. Краснал. Мінус два. В цьому клачі на бомбі. Та це п'ятий поінт для Монте. Красунчики. Тримали цей плент, тримали цей плент. А ми тримаємо свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBET, любі друзі, не забувайте. І тепер уже Аврора вирішили почухати голову та поставити навіть тактичну паузу. Не пішло, не пішло, мали б, можливо, зараз ламати. Монти мали, напевно, брати другий, третій вибивати всю економіку цим раундом, не вдалося. І тепер є проблеми. Тепер є проблема. Ще один раунд самі зайдуть глибоко. в Мінус. АВП тепер не купити. Прийдеться відстрілюватися на МКХ і Фамасах. В цілому непоганий варіант все одно. Але ні кітів. ні. АВП тепер не буде. А до цього я нагадаю, що вони грали навіть в два таких девайси, а однак це їм ніяк не допомагало. Ну, пауза закінчується. Щось ти, Авроро собі придумали. Етап давайте ми бачимо доволі непоганий: 4Мки та один ФАМАС. По гранатах, ну, скажімо так, більше половини є. Не вистачає тільки гранат у норві. Але дивимося далі. Нагадую, любі друзі, що ви дивитесь зараз закриті кваліфікації на ESL Pro League 20 го сезону. Слот тільки один, команд багато, ну як багато, їх 10. І у Монте поки що рахунок 1-4 і ще одна зустріч попереду. Це все best of 1, далі буде о четвертій годині гра проти Sinners. Хоча навіть якщо Монте виграють ці дві зустрічі, шансів у них, якщо чесно, не так багато, оскільки 1-4 рахунок це дуже погано. Тим не менше, чекаємо від них хорошого відігрушу проти Аврори, однак вже два мінуси находить Аврора, тільки зараз розмінюється понорою Андері, і це ще не кінець. Деко контакт на коннекторі. Хаджи, Попробуй перестряти, але Хаджи поки що 6 на 4 статистика говорить, що і може й поборотися за, до речі, таке право. От стіко поки що взагалі не йде. 0,6 стар цього міража це неприємно. А, і хаджі підловили давав чотири ворота, Демкуку залишаються. Ну окей, чекайте, солодка парочка твікс. Ці хлопці щось можуть, ці хлопці щось знають. Ці хлопці занадто багато грали вже, щоби помилитися в такій ситуації. Знаходять кенці, ворог карає за наглість. Привіт, солоденький, що ти там стрибаєш? А от вам і смоки у вікно. Думайте, куди ми хочемо піти. Чи це перетяжка? Це все ж таки. до останнього. Підаплен. Але Демку покидає. Б. Йде з вибухівкою. Треба бувати декої шанси тоді будуть прекрасні, про тільки вони, звісно, не знають. Гранат залишається у Діфенсе не так багато. Все на все один смок та хаї, а тут ще й підсадка в вікно. Моротадемкуку грають на випередження. Оце буде зараз вхід на Бе. Подивіться. Повертається вибухівка через Андер. Вони заходять на просто спину. КТ. Під Б-плент перетягується там поки що. До речі, деко він не в курсі. Біжить у нас вже. Деко вбиває в спину. Демкуку намагається просляти Росата, Він помер, але інформації є та часу вже не вистачить у Монте. А який був геніальний план? Зіграти в спину. Добиває ще -ку гранатою. Деко. Це другий пом для команди Аврора. Як же прикро! Як же прикро. Пише дебайдай, якщо лише дві команди з групи отримують потівки плейов. Мені здається, тільки одна команда uh, у нас виходить з ЄПЛ, з цих кваліфікацій на ЕПЛ хіба ні? Можливо, я помиляюсь. Ніби зазначено, що одна команда. Дві? Пишу що дві. О, можливо, я десь помилився. Можливо, я десь помилився. Ну, головне, щоб не помилялося. А, плей-офф плейофко. Тоді там, тоді там. Тоді я просто не те прочитав. Виходить, дійсно з турніру тільки одна команда. Плей-фу виходить дві команди, вже очікують їх, до речі, в рамках цього плей оффу Ext, Guild, Eagles та Бухаві. Ось такі дві прекрасні команди. А на турнір дійсно виходить одна. Ну що ж. Продовжуємо дивитися за цим протистоянням. Восьмий раунд. Тепер уже Монте грає з двома девайсами та трьома пістолями. Сподіваються на кращий вихід на мідл хедшот від вора. По Покенсі. Вже дає непогану ідею на продовження. Додавайся дібратися, правда, зараз важко. Ресаль вже на позиції. Виходить, перестрілює красна ла. Той майже дотягнувся вже на спину, закинув. Але ось користатися ніяким ним не зумів. Було там три людини, всі стріляли, всі палили, але помирає все тільки краснал. про тому Ресальт не зупиняється на Ця гантому знаходить ще один мінус. Робиться для команди Монти величезною проблемою. А ось Лакі не такий уже і лакі. Тепер деко. Треба бувати його. Виходить Воро ловить прекрасний таймінг Ловить суперника, а плент ніби відкрито, але треба контролювати. Все ж таки спину. Це шорт, це Норві. Це мінус хаджі і вибухівка зараз знаходиться у руках у Демку Ку. Про нього не знають. Але знаходять і один-два. Ворот окей. Помирає. Норві забирає собі ще один кіл. Тріпл у Норві, дебл у Ресальта, та це третій пон для Аврори. І Монти відкатують по своїй економіці до 2000, тисяч. Так що придеться тепер уже в дев'ятому раунді потерпіти. І, на жаль, віддати аури, скажу за все, четвертий пойнт. І як би там не було, 5 раундів за атаку у Монте на міражі це все одно непоганий результат. Якщо вони за останні раунди ще зможуть собі дотягнути за вуха. Хоча б один буде взагалі по божески Але, в принципі, кажу ж, 5 раундів за атаку вже дають непогані шанси в другій половині. І як ми знаємо, у Монте на цій мапі, в принципі, історичний діфенс краще. Однак Мотти пробують свої шанси, залітають накріплений апленд. Помиляється, до речі, деко. Лаки також мінуснули. Ситуація 2-2. Але Ресаль тут з гвинтівкою вже підходить підкрепа. Кенсі, також тут пробують перестрілюватися. Краснал, не хедшот. Що буде далі? А далі, на жаль, дуже важко. Стіко не справляється. Стіко поки що далі. Йде 0 на 8. Девайсів вибили доволі багато. Три штуки мінуснули вони Аврори, але Монте не доходить до плента, не виграють раунд і стіко. 0 на 8. АДР-31 у команди цього гравця. Щось трошки важкувато бачимо цьому гравці на цій мапі. Якось так. Ну що ж, давайте дивитися за продовженням. Десятий раунд. Ще у нас попереду залишається шанс для моти, якщо що в дванадцятому також комфортно закупитись. Можливо, буде вибухівка в цьому. І у нас вже перші кіли. Ні, ну ви погляньте, мінус нули. Розмін подеко. Ресаль також відвалився. Краснал починає тянути свою команду по кілам в цьому раунді. Дабл кіл від нього. І показує приклад насправді більшості команди. Проте Мукенсі може неочікувано зайняти Андрю далі. Краснал наврядчи очікує такої зміни позиції від суперника та в нього ще й снайперська гвинтівка. Однак він відходить і робиться настільки шумно, що Діфенс. Розуміє мувмент команди Монти в цілому по мапі. Вони відпускають Беплент, вони будуть відпускати Мідл, вони будуть тоді під. А і тут, на жаль, демк не справляється. Демк був під смаками, сидів, чекав, але не дочекався. І найбільш неприємним моментом є те, що Кенсі йде дуже швидко в спину. Він не знає інформації про Мідл, боїться також начекати там це все Норві. І у Монте є шанс залетіти дуже швидко зараз під аплент без необхідності чекати спину. Вони, звісно, про це знати не будуть, та й при тому Ленці зараз може зіграти з коннектора. Але аплент готовий. Аплент укріплений, Норві чекає, Лакі чекає. і тільки буде виходити першим. Запускають просто цю рибу. Вбиває перший свій кіл непогано. Треба знаходити ще другу. Одразу розмін від норві. Кенсі буде допомагати з коннектора. Закидується смок діфенсом, І це прекрасні шанси для Діфенса поставити. Ой, дотаки поставити зараз вибухівку, але летить. Хає, влучає нотбет. Все одно демеджа мало. Краснал знаходить норви під смоками. Краснал перепрофілювався просто вже на акулу в рамках цього раунду. В водах плавають безпомічно. Аврора і краснал кусає. Хаджи кусає, Хаджи розриває разом з Красналом на двох. Зараз ком... Команду Аврора відчули краплю крові в воді і не дали вибратися Аврора на берег. Шостий для Монти за атаку, і це вже дійсно дуже непогано. Грошей то у команди Аврора через стату більшості девайсів у всіх попередніх раундах не залишається. Нормально. Ще один для Монти зараз, а ще один догонку. Восьму закриваємо в 12 і Це буде прямо такий, знаєте, муа, кайфовий міражок. Але головне не помилитися зараз, оскільки там буде снайперська гвинтівка та М-ка, пару пістолетів з арморами також ігнорувати ніякому випадку не потрібно. Укріплення від Аврори під А плентом. А ось куди треба йти, так це, напевно, на Б. І Монти, в принципі, можуть Монти полюбляють, да, коли змінювати траєкторію свого руху по плентах, якщо занадто часто ходять під А, і особливо після таких. Потужних виходів через е, підпаласи і дійсно полетіли під базу Б. Заходять на стрільбі на контакті. Норві все одно якось знаходить раз. Норві знаходить два. Норві бачить третього. Норві не вбиває третього, але вбиває деко. Ситуація в меншості. Деко перехоплює снайперську витіку. Два ВП на вибиті, Проте тому вибухівка впала на шорті. Реселт вже починає йти в спину. Моти будуть раби з тим, щоб забрати цю вибухівочку. Зенета комфортом. Вона зараз знаходиться в ногах. У деко. Тим, тим паче Мактену, Демкуку, як йому воювати? Украснали є смок, треба спускати. Закидувати дуже глибокий на шорт, і тільки тоді з'являться шанси. Але Ресальд уже в спині. Коротше, чекають. Монти вирішили дочекатися. Монти зрозуміли, що їх можуть підпушити в спину. Тільки зараз відкидують смок, але Ресальт не дає шансів, який хедшот. Краснал не має шансів навіть зреагувати. Мак Тендем куку -ку. проти трьох залишається. Підставляється голова Ресальт, хедшот. З дігла другий до ряду та п'ятий понь для команди Аврора. Ех! Не змогли пробитися через нори в шорті. Просто не змогли пробитися через нори в шорті. Це була блискавична атака, але не пробились. Там контактом повинно бути було. Просто мінус норві та захід плюс вибухівка. Ну що ж, тепер з поганим баєм будуть грати уже атаці. Два АК. А хоча АК і Галіл насправді обманює вас. Вимокти та Тек, і якась надія на це все є. Головне зараз знов певно піти на базу Б, де укріплення немає. Взагалі тут якийсь дабл підпуш піта. Ворона позиції вбиває лакі. Є інформація по ньому, тому Мурасальд без проблем розмінюється. Але коннектор та Мідлов взагалі під контролем монти. І вони здається зупинятися не планують. Підсадка під вікно, класична від Монти, вже в даному епізоді буде плануватися. Деко здається, заходить в гості, але деко здається нікого не знаходити. І взагалі Норві дуже небезпечні позиції. Його за смаками можна вбити. Деко при тому не помолився. Хаджі взагалі якимось чином прострілом помер. Ресаль тушить спину. Демкуку не може зіграти ні вперед, ні назад. Його контролюють. Інчотири в три ситуація перетворюється трішки впатово. Тим паче Стіко відвалився, досі з одним кілом. Демку кустеком, зброя судного дня. Зброя судного раунду. Знаходить важливий мінус. Однак, треба пробуватися хоча б під один планет. І Норві досі. цар Плента не пускає нікого. Демкоку намається з флешку, хоч якось розкрутити свій девайс, при тому закінчується на у Ресальт, але Дігл знов клятий Дігл вбиває монти, та норві ставить вже жирнючу крапку. Це таке 6-6, Перша половина закінчується ні на користь жодної з команд, однак, якщо так дивитися на рахунок і знати, як монти воюють, в принципі. То перша половина закінчується, я би навіть сказав, все ж на їхню користь. Ну що, любі друзі, повертаємося до протистояння Монте проти Аврора. Друга половина моте переходить за сторону захисту. З вами студія Мінкест, з вами Юкіо біля мікрофону і у нас. А, кваліфікації закриті кваліфікації на ре Господи, РЕС уже ЄПЛ 20-го сезону. Там 19-й тільки недавно відгримів, а у нас уже 20-й, знаєте, на носі в якому сенсі, хоча Break двісім це прикольно, і він буде. І у нас вихід Аврори під базу Б. Хлопці думали, що їх не чекають, а тут укріплення красна на позиції, де перший мінус Хаджі це підтримувати стільки, дає доволі багато демеджа по людях. Але він тепер залишається вже і в соло. Хаджі відвалився ситуація 3 в для Аврора. прекрасна ситуація, що поставити вже вибухівочку, якось закінчувати цей раунд та свою Користь і стійко не знаходить жодного мінуса, жодного більше демеджа. Потрібен вже демкуку, виявився. А от ворот дуже далеко, тим паче воро постраждав, і 2-2. в два. Страшно, страшно вже робиться за такий раунд. І дивіться, що робить Кенсі з бомбою. Агресивно. Іде до Демкоку, намагається його переслідувати. Буде зараз ход на стрільбі. Демкуку знаходить голову. Кенсі приносить пакет, просто під ноги каже. На, візьми, сходи разом з ним, десь собі на КТ постій. Демкуку одразу збільшує дистанцію проти суперника, щоб брати за рахунок його пістолета та знаходить ще одну голову. Тріпл кіл Демкуку! Передає хедшоти команді Аврора. Візьміть і розпишіться. кожному, кожному, хто що не отримав хедшота. Кожному по похедшоти. Отак от пістолетка все ж таки замонте. В якийсь момент стало страшно, але закінчилося добре. Витираємо під чола. І рухаємося далі. Нагадую, любі друзі, що нас е, чекає попереду ще один матч. Монти будуть, будуть грати проти Сінерс о четвертій дня. А у нас о, це формат, до речі, Best of 1 Тому, скоріш за все, як тільки закінчиться цей матч, ми одразу будемо летіти на о, другу зустріч без майже будь-якої паузи. Залишайтеся на цьому каналі. Ми тут два Best of 1 з вами. Подивимось. Ну і давайте летіти вже в наступний раунд. І звучить ніби навіть класно, але матч пауз, тому що матч Пауз. Це здається навіть не тактична пауза, це якісь можливо технічні проблеми виникли у гравців. Враховуючи, що ніби монта на місці, я підозрюю, що це щось сталося у Аврори. Ну а поки у нас пауза, можете взагалі а, розказати, як у вас проходить поки що середина дня. Якщо я не помиляюся, сьогодні був зранку ще понеділок. Отже, це новий тиждень, новий понеділок, нові враження, нові можливості. Що у вас нового? Вітаю всіх, хто приєднався до нашого чату. Бачу величезну купу знайомих людей. Всім передаю вітання, всім сподіваюся, що хто на роботі знаходиться зараз, буде легке уже завершення. І... І ви спокійно вечірком поїдете додому, розслаблятися, можливо, навіть під улюблений Counter-Strike. Всіх вітаю, всіх вітаю. Як ваші справи в середині дня, третя година. Чи вже перекусили, чи був у вас обід? А я ще сьогодні не перекусив, і мене чекає попереду прекрасний обід. Буду з насолодою потім собі сидіти його куштувати. Як думаєте, тут будуть макарошки чи пюрешка? Підказку даю, котлетки вже є. Можемо проголосувати. Кому що більше подобається? Му ну, вже є. Оп, шаурма шаурма в чаті! Повага до шаурми в чаті. Оп, голос ультикав. Дякую, дякую, дякую. Любі, друзі, не забувайте, що якщо вам подобається голос даного коментатора, і ви хочете послухати його ще більше. Ви можете приходити не тільки на трансляції студії Мейнкаст, але і потрапити е, безпосередньо до мене на моїй лайв трансляції Нікнейм в назві трансляції, він живий. Ви можете натиснути на нього і одразу потрапити на мій канал. Якщо що нові сторінку, там собачка Юкіо Кастер. Я завжди буду радий вашій присутності у нас. Якщо що, заходьте в гості. Вот. Можете заховати гості, покидав посилання в чаті, кому комфортніше можете понатискати. Ну а ми далі. Нарешті пауза зникає. У нас 14-й раунд. Продовження! Аврора не будуть форсити. У них вибухівки все ж таки справа не дійшла. Тому вони просто з гулками летять на мідло. Що саме цікаве, це результативно. Воро вирішив відіграти першим номером в результаті перший, тип погинув. Краснал на шорті не ризикує. Вся команда буде зараз грати, я хотів сказати, акуратно, але Хаджі під смуками помиляється. Краснал, ти тепер уже зі стійко знаходить трипл кіл. Еко кобра на крас... Сналі, але два вибитих девайса це неприємно. Хоча і все одно результативно на користь команди Монта. 8-6 рахунок безкомпромісно, поки що на боці наших хлопців, наших козаків. А от Аврора тепер уже добереться до девайсу. І тут е насправді треба бути акуратним. Ці калаші, правда, поки Беснепроської гвинтівки, з якої ми, до речі, бачили, яка Аврора непевно справляється, та навіть в дві штуки грають у першій половині. Бажано бути акуратним. Тим паче вони зараз воно збираються на мідл, поки відкидають дефолтний смок плюс запальну на кон, щоб там не було агресії. І. Каджи Пушить Андер. Що цікаво, Кенсі повинен його зараз очікувати. Але, на жаль, Фамас не перестрілює АК, Хедшот був, а ось далі не поталонило. При тому, ще й у думку куспреповело Рисаль знаходить ще один мінус, виходить ворог. Погибель, погибель, погибель! Просто на центрі якась. Думали, що ще не пройшов гравець, була і запальна, але прорахувались Монти. І тепер вже будуть розкручувати раунд 2-5, в 5, якщо взагалі будуть. Насправді, Аврора по плану можуть піти вибивати ці девайси. Економіки Монте не буде, це буде одразу камбек на 8-8. Якщо чесно, Монте не потолонило. По-перше, ФАМАС у нас не вбиває в голову з першого. Я вважаю, це велика неточність і Вальве треба це пофіксити. А, так, у нас був вже якраз тоді ентрі від хаджі. А друге, це у демку ку не пішов спрей, що, в принципі, теж проблема. Треба фіксити спрей у МК терміново. Вибухівка встановлюється на А-планці, Деко? О, знаходить і добуває вже стіко. Ось стіко, поки що 2 на 13 Результативність, в принципі, теж хромає, АДР піднявся з 31 до 43. Це прогрес. Це насправді на 25% більше АДР, ніж у нього було до цього. Але між 43 та 31 на папері тільки є різниця 25%. А на практиці 2.13 говорить про те, що у Монте є велетенська дірка, яку затикати поки що не зрозуміло чим. Красна помирає останнім. Один вибитий девайс у Кенсії це велика економічна підкрепа для Аврори, яка потім десь аукнеться. А ось у Монте зараз є вибір зіграти насправді на всі кошти, далі зіграти еко та потім вже пересісти на фулбай. Однак, два відданих зверху раунду, якщо це не прокне, для Аврори, виведе вже їх на рахунок 9-7. Ризик є, але ремонти будуть ним користуватися. А тепер давайте дивитися, до чого їх це доведе. Можливо, до чогось хорошого. Все ж таки, два МП9 є. Є навіть мк стіку, але якщо чесно, по його результативності я би йому цей девайс не давав. Я би віддав його демкуку або красналу. І так, на мою думку, було б чесно. Але ми бачимо, поки що це девайс саме у нього. Він взагалі йде в агресію з апартаментів разом з вору. Вони не знаходять підтвердження того, що тут знаходиться Аврора, а отже, зменшують кількість місць, де вони можуть бути, однак, там уже хаджи помирає. Лакі просто проліз в вікно. Судячи з усього, команда Аврори є. План на швидкий розвиток під Аплен. В принципі, так і Джанел, вони починають цим користуватися. Закидують свій смок, починають іти далі. Вбуває демкоку. Краснала поки що не начекали, взагалі не знають про те, що зі спини буде ще стіко. Але ви подивіться, якщо знаходить, знаходиться, план просто вже буде заруїнено. І лаки в стрибку вбиває. Краснала. В стрибку куля до голови долітає. Де справедливість? А її немає. Стіко при тому не побачив, що він на п'ятку гравця який став вибухівку. Однак знаходить лаки та норві похичота стіка. Вирішив відігратися за всю першу половину. Знаходить Будуть вдвічі більше кілів, Ворос знаходить деко. Хедшот з дігла. Давайте ще один. Не справляється. Кенсі живе та один-два. Клач повинен вирулювати Стіко. При тому інформації немає точної і це хедшот. Кенсі вийшов на стерз. А Стіко з гранати в руках по класиці помирає. Восьмей по для Аврори. Монти дали надію, і моментально її, на жаль, прибило. Ну, тепер наслідки. Тепер наслідки. Те, як їздити до бабусі на всю зиму, а потім очікувати, що перед морем у тебе, в принципі, це саме зійде. Не буває так. І у умонти. Теж зараз девайсів не буде. Є дігли навіть три штуки. Демко куй хайдже собі їх купляти не стали, але Стіко продовжує дарувати якусь магію. Я не знаю як, показую результату. Зараз за декілька раундів краще ніж за всю першу половину і 12. Цього, однак, поки не вистачає. Деко Лакі знаходять ще пару мінусів. Стіко також загинув, хаджа залишається в соло. Виходить, пострілятися проти деко, але вибухівки також паралельно вже ставиться. І деко виграє свою дуель, тому у нас дев'яти помню для Аврори. І про ці наслідки ми з вами попереднього ми їх прекрасно розуміли, розуміли їх імонти, і вони зараз віддають Аврорі таки першість. А, буде. Дев'ятий раунд таки для них. Ну а паралельно з цим, любі друзі, не забувайте, що у нас є дуже важлива річ, про яку забувати ми не маємо права. А саме прямо зараз у вас чаті з'являється послання від нашого модератора. Також банер на трансляції висить справа. QR-код, який ви можете дуже зручно сканувати і одразу доєднатися донатом на збір для спецпідрозділу ГУР-моукраїн на наземний дрон. Наша ціль 550 тисяч гривень. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням на банері під трансляцію і підтримуйте студію цим збором. Ну а ми. Летимо далі. Як і будуть летіти наші хлопці разом з цим дроном. Поки що захід Апленд, аврори провалюються, деков загинув. Однак центр розкручується далі, при тому Повору залітає навіть доволі багато демеджа. Русель доволі впевнено, що я навіть не знає куди. Перестрілка на центрі закінчується для Краснала великою проблемою. Флешка на ретейк. І вороз демкуку просто стріляється на дистанції. Насправді особливо ніяк зупинити суперника не можуть. Гранат нема. Зараз у Діфенса просто відсутня велика кількість гранат. Перестрілка проти АКА нічого не дає. Расаль просто косить. Косить людей. Мінус ще 2. Оформлю і стільки залишається в соло. За секунди. За секунди. Це вже встановлена вибухівка. Це вже десятий поєнт. Для Аврори. І велетенські проблеми у Монте з таким то темпом. Іку навіть знаходить ще один мінус 6-15. Ну, не за ту сторону розпочинав стік, це 100%. Йому би бачите за діфенс починати, там би вже за атаку якось би і закінчували. Тут він насправді на IT вбиває. Вибухівка скоро буде вибухати. Вибачайте за таталогію, але так воно то і є. Вибухівка каже бам. Тіко каже, я хочу засейвити давай, Не вбивайте мене. Ну і знову ж таки, Монти вирішили потратитися на цей раунд, враховуючи, що засейвали один девайс, буде 5.7, буде MP9, і сподівається, що цього вистачить, щоб створити команди Аврора. Проблема. А ці вже вилітають. Хвилина 30. У нас ідеапленд. Інформація по цьому діфенце є за фаербоксом, грає демку. Прекрасно реалізація свого пістолета. Йде далі? Не зупиняється. Навіть є вже пістолети, але цього ну, не вистачає вбивства. Три-в три ситуації. Хоча і вибухівка поки не встановлена. Тепер залишилося одні емки та калаші. Вже підібрав собі Хаджі, можливість стріляти далі. Хаджи знаходить тору. Прекрасний простіл. Кенсі дуже сильно страждає. Лаків залишається в соло. Його шукають смука, але не знають, де він. Він грається в заходить за тікет про. Пристряти. Стіка, але не тут то було. Стіка! Мартин Стік. Нарешті доєднується до команди Монте, та знаходить вже декілька раундів про красну реалізацію. І це дев'ятий для Монте. Найшла таки коса на камінь. Ну, що ж, це було просто феноменально. Команда Монте витягує собі цей раунд. Такі моменти захоплюють духи роблять гру незабутньою. Завдяки нашому офіційному спонсору трансляції G -G Насолоджуємося такими вражаючими раундами разом з нашим партнером. Ну і. Тепер вже раундна економіка, якщо чесно, доволі серйозний для Аврори. Їм не вистачить їм не вистачить на наступний раунд. Якщо вони не засейвлять в поганій ситуації. Їм треба засейвити хоча б два девайса з третім то розберуться, а поки вони втрачають на центр вже одну людину. Летять неприємні хаєшки від Монти доволі влучно. І хаджи з демкуку вже починають збирати врожай. Кровавий врожай. Падає декорасальт Норві. В соло залишається Кенсі. Вже про сейв нічого тут не говоримо. І Кенсі знаходить в Тріпл кіл! Безкомпромісно в цьому раунді. Агресивно, Монти закривають свого суперника, не даючи, хоч якось розвернути атаку під Аплентом. І ось така впевненість. Безкомпромісність та швидкість, насправді, дивують Аврору. Ті не знайшли, як відповісти своєму супернику в даному епізоді. І вже рахунок 10-10, при тому економіку до кінця спустять Аврора. До кінця. Три девайси плюс два пістолети. Девайси страшні. Кенсі за ВП може не робити Резальт з Декос АК теж доволі неприємні суперники. Однак, ентрі знов за вором. на центрі кінці програє дуель, хаджа потри... починає підпушувати мідл. Підтримка нереальна Норвін намагається якось стабілізувати ситуацію. Але не дочекався суперника та помолився. Лакі з діглом добуває битого хадже. Ситуація 3-2 не на користь Аврора, Аврора, але все ще небезпечна. І не недооцінювати суперника ніяк не варто. Тіка однак дані ситуації вже по інфі команди починає пушити Б апартаменти, проходить навіть під телевізор. Цікаво яку програму показувати будуть йому сьогодні. Але з іншої сторони цікава програма вигляді спини Аврори. Я думаю, його теж влаштує. Аврора поки не має взагалі ніякої інформації. Підставлятися підворую шорт, можливо, навіть зараз будуть, бо тому, що Дякую є інформація. Перемкоку є інформація, вони намагаються його затиснути. Але Демкоку поки що не піддається взагалі. Хоча Расальт його оманув. Гарно пострибав. Демкоку був в шоці. Тепер під аплант можна грати. Стіко ось уже в спині ставиться вибухівка, однак не під Мартін Стіка. І це проблемка. Тепер вибиття вже 2 в 2. Воро занадто грузний за ВП, В нього, правда, є доволі багато гранат. Це може допомогти команді. Кіти у воро також є. Тіко залишиться поки що без них і. Воро знаходить Ресальта. Дуже прикольно. Тепер смок на піт або смок на вибухівку, флешку під захід, і ми можемо дефюзити. В цілому, Лакі потрібен, неймовірно Лаки шот, щоб це виграти. Є ще також Дігл. Але, здається, воро чекає якраз під. Програє Лакі дуель. Мартін Стік виживає. Лакі якимось чином не влучає, хоча смоук не розкривається, і Лакі встигає забрати другого. Які в моменті помилки. Просто караються команду Монте. Ну, на жаль, хлопці не скористалися всім асортиментом гранат, який був у них на руках. Якщо б вони докидали смоки за пальну хоча б по половині позиції, можливо, було б легше, і вони б дочекали все, що треба дочекати. Але не поталанило, не змогли. Зараз 11-й поїнт опиняється в руках команди Аврора, Юзають свій тайм аут Закінчується пауза, ніякого продовження не буде, ніякого там другої, третій і так далі. Монте та поки також не особливо призупиняють свою гру. Буде фулбай. Приємних речей буде фулбай. По девайсах, однак, по гранатах ми бачимо, що ситуація наполовину. При тому відсутні цього раунду вже дефюз які в принципі, в попередньому о... моменті могли би зарішати, не так агресивно потрібно було грати Стіко, якщо б він їх мав. Але у нього їх не було. Питання, чи він забрав, звісно, їх, коли Воро помер. Але це все запитання до попереднього раунду. Тут питання в цьому, як відіграють Аврора, вони хочуть Аплент, Мідл, при тому грає тільки Кенсі. Під Шорт, до речі, доволі агресивно грає заразлаки, притягуючи на себе увагу. Намагається взагалі взяти дуель 1-2 під Блентом. Краслав затискає, але паралельно команда починає діє під А. Виходить, у нас Тіком, забирає Лакі, Ресальту не таланить. Кенсі забирає демкоку, тому що промотився зі спини, сучу з усього, байт на те, що це буде виключно під плюс шорт вдався. Але не до кінця Монте стоять. Монте потрібно вбивати. Але Монте здається, програють кожну дуель. Норві виходить. Два мінуса, два мінуса з паласів. І Краснал тепер зі Стіко лише вдвох. При тому Кенсі, здається, прочитати вони повинні. Краснал занадто чітко відчуває цю позицію бачить ноги, бачить людину, мінус Кенсі. І 2 в 2 все ж таки в цьому моменті Стіко може дуже сильно вирішити ситуацію, тому що він йде з Паласа. З Паласа, звідки його ніхто не очікує. ой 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 Ну, ось він таймінг, Виходить на неготового деко. Тут знаходиться вже і Краснал. Падить вниз. Ось вона ничка, програє норві. Але позиція відома. Часу вистачає. Краснал. Треба запушити, Краснал просто настрілює в ящик та в цей же ж ящик закатує норві. Але він не встигне задеф'юзити, тому що кітів немає. Одна пара китів для Монти могла б стати зараз вирішальною, але їх просто немає. 12 понь для команди Аврора. Виграють за рахунок вибухівки, та вже маппоінт. Матчпоінт для них, любі друзі. Нагадаю, що на сьогодні чекають тільки Best of 1 зустрічі, ми дивимося за закритими кваліфікаціями для ESL Pro League 20-го сезону. Це європейські закриті квали. І у нас ще одне Best of 1 буде. О четвертій годині для Монти. Монти будуть грати проти Сінер. Зараз у них в групі, на жаль, рахунок уже 1-4, якщо я не помиляюся, і програв ще таку гру, то вже точно шансів не залишається. А вірити в, світло в кінці тунеля, звісно, можна, але реалістом треба бути. Ну і в цьому раунді ще менше гранат. Один набір кітів для Воро. Ось чому вони купили їх саме зараз. Уже. Немає певні запитання, чому не було в попередньому раунді, ліпше там МПшку одну докупити було, лакити придбати. Але маємо те, що маємо, і вже в цьому раунді Монти бореться за життя на цьому міражі. При тому, ну, по девайсах і не скажеш, що все дуже погано. Два МП9 скау Скаута, дві Мки ніби й непогано. Але по гранатах ми розуміємо, їх об'єму Монти з кожним раундом робиться все менше і менше. Ну, добре, що хоча б стікко якось камбекнув по рахунку вже з два, скільки в нього там було. Два кіли за першу половину це габело. Зараз вже хоча б 10 на 17, але, знаєте, це такі постфраги в раундах, які майже нічого не вирішували, крім одного клачу. Ну і почалось, здається. Деко забирає Хаджи. контролює КТ вихід ворог, читається. А зараз буде 4 в 1 просто прогріватися. Демк намагається зіграти на випередження, забирає навіть Ресалта. Краснал забирає деко під Блантом, однак абаза втрачена. Це буде 100% вибухівка, яку Монте вибивати в меншості прийдеться. При тому ця меншість може зараз разом з Кенсі оправитися. Оп, хаєшка, Кенсі дуже вдало відходить за спину. А куди? Куди лізе Краснал? І туди ж ліже Стікон. Це просто 13-й поінт. Яка проблемка? Ну що ж, любі друзі? Це все ж таки, на жаль, проблема для монта на цьому міражі, Не витягують, не витягують вони зараз. Це протистояння. Ще одна поразка в рамках закритих кваліфікацій.